Це були команди Росія, Азербайджан, Україна, Венгрія, Болгарія і Арменія. Вірменія. За вихід в фінал ми програли азербайджанцям. Нам трішечки не вистачило, надіялися, що будемо в фіналі, але тим не менше, за третє місце перемогли венгрів. Нині Віталій Ліщинський є одним із кращих представників Тернопільської школи греко-римської боротьби. Майстер спорту міжнародного класу, володар Кубка світу у 2006 році, бронзовий призер чемпіонату Європи у 2009 році і зараз бронзовий призер Кубка Європи у 2012 році. На досягнутому Віталій Ліщинський зупинятись не збирається. 12 числа ми виїжджаємо в Волошин на навчально-тренувальний збір, там до 26 числа і 25 січня чемпіонат України, і все заново, чемпіонат Європи, чемпіонат світу, новий олімпійський цикл і так само все далі.